сховалися самі і починаєте оцінювати. Ви оцінили шию. Киянин Олег про курси тактичної медицини дізнався з оголошення. Я зацікавився цим, коли проходив, побачив об'явлення, тому вирішив прийти. Вивчив, як зупиняти кровотечу, як виявити якісь поранення під час бойових дій, або, може, якогось ДТП і якогось там пожежі, як допомогти людині. Хлопець каже, до медицини відношення немає, навчається за іншою спеціальністю. Я ніколи цього не знав і навіть уяви не мав, як це робити. Раніше я навчався в коледжі в Києві, КИМУ. Я повчався на архітектора. У цивільному житті він фельдшер невідкладної терапії, говорить військовослужбовець Олександр, мобілізований вдруге. Змінюються препарати кровоспинні зміняться, вже більш заграничні препарати, дуже цікаві, що от я сьогодні для себе підчеркнув. В принципі, процедура надання медичної допомоги, вона не міняється, міняється підхід, швидкість. Что-то спрощается, все зависит от ситуации. Нынешняя ситуация нам диктует, что вот у нас артобстрелы. Військові, які виявили бажання пройти курс тактичної медицини, потім ці знання передають особовому складу, розповідає Олександр. Это и есть хлопцы, которые, они не в штате в мене, санитары не в штате, но хлопцы, которые изъявили бажання навчатись, которые хотят це понимать. И вот, бачите, они с огромным энтузиазмом це роблять. Беру якісь манекени, бо це нельзя робити на живой людині, бо будуть травми, будуть переломи ребер, аритмії, все, що хочеш, будуть тяжкі последствия. На курси тактичної медицини приходять різні люди, каже координаторка Центру волонтерського об'єднання «Захист» Юлія. Тактична медицина. Понеділок, середа і п'ятниця. Група від 50 чоловік до 20. Цікавляться люди, так. Вони постійно, от, наприклад, сьогодні до нас прийшло, наприклад, дуже багато людей просто з вулиці, які взагалі не записувалися, і просто вони йшли і прочитали нашу об'яву, і отак от до нас просто прийшли. Сьогодні прийшли військові. Нинішній курс про вогнепальні поранення, розповідає ведуча курсів з тактичної медицини Ольга Трохимчук. Взагалі, от прийшли, хочуть знати, і ми проводимо оці перші базові такі навики в критичних станах, як виживати. Сьогодні просто так склалося заняття, що ще прийшли хлопці, військовослужбовці, які теж хочуть поновити свої заняття, якось освіжити. І тому ми приймаємо всіх. Для немедиків, то це такий скорочений, спрощений курс. Ми його розбиваємо на 2 годинки. За 2 годинки ми даємо базові заняття. Для серцево-легеневої реанімації використовують манекен, каже Ольга Трохимчук. Саме ми підчеркуємо зупинку кровотечі, дії в екстрених ситуаціях, як перев'язати рани. Також ми можемо розповідати, які потрібно, як знеболити, які можна ліки приймати, як правильно себе повести, як надати правильне положення і серцево-легеневу реанімацію. За словами Ольги Трохимчук, планують розповідати відвідувачам курсів, як правильно збирати домашню аптечку. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.